п'ятачку вони поставили. Австрійської палати. Прилягла поштам. Вони поставили тут однозначно глушилку, тому що як тільки я підходжу сюди ближче до барикади. Пашка. Починає вирубати. Ну, все одно ми підемо сюди ближче. Ну, ви можете бачити там Беркунтонду. На жаль, у мене немає спеціального. Тому що, друзі, почалися також заяви у нас закордонних держав, так би мовити. Щойно оголосив заяву Карл Більд, який є міністром закордонних справ. Ну, я бачу, Дем'яна загубила, зараз я його піймаю. Однозначно я тут заявив, що відповідальність несе повністю за всі події, які відбуваються в Україні, чиновий на Майдані, зокрема, Янукович. Більше того, я так розумію, він особливо не підбирав коректних і дипломатичних висловів і зазначив, що Януковича руки у крові. Тому, як ми бачимо, друзі, починають бути заяви із закордонних представництв. Ну, от ми навчимо Європу насправді. Слава Україні! Ми навчимо Європу боротися за свої права, подивися. А мають бути чоловіки, які роблять якісь речі, і жінки, які одразу кормлять бутербродами. Проти українців. Канавки. Загинули десятки наших побратимів. Давайте хвилину мовчання. Згадаємо їх, цих героїв. Так, я читаю чат, у мене нарешті з'явився чат. Що? Стрілюють. Розкидайте, будь ласка, спільно ТВ, тому що ну, ми будемо постійно в ефірі, щоб люди могли бачити, що тут є де прямо трансляція. Які загинули за Україну, які отримали важкі поранення. Після нашої мені насправді дуже приємно, що спільно ТВ відкрило для себе стрім і навчило всіх інших стрімити, тому що ну, до цього не було такого громадського телебачення, яке би стрімило так от в прямому ефірі. Це народилося в Україні професія і французи, англійці їдуть до нас вчитися цьому. Ворог спалив старт національного спротиву. Війде? Так. Нема? Але зараз ми відновлюємо інфраструктуру. І вже сьогодні ми забезпечимо харчування всіх патріотів, які є на Майдані. Зараз ми повинні приміщеннями, де будуть люди відпочивати. Але головне, брати і сестри, ми з вами витримали шалений тиск, ми витримали атаки озброєних, озвірілих бандитів. Слава вам, герої! Майдан вистояв вночі! І дивлячись на Майдан, піднялася вся країна! Заходом все вище і вище до Києва і до сходу піднімаються люди! Люди відповідно до Конституції є вищим чином влади. І саме вони, сьогодні патріоти України, відповідальні за долю своєї держави. Друзі, нам треба триматись, тому що незважаючи на блокування проїздів, незважаючи на перекриття транспортних рухів, патріоти їдуть до Києва. Патріоти беруть владу в свої руки. Слава героям! Слава Україні! Я прошу, друзі, прийшов на Майдан. Хто не записаний до Сочі, будь ласка, записуйтесь. Всі, хто може працювати... Я не розумію. От я галочка пише, що в Києві тітушки... А, не Галя, хтось інший. Пише, що тітушки під міліції гремят машини скорої помощі. От у мене личний вопрос возникає. А чим займається міліція? От стоїть тут на Майдані, так? А тітушки, які розстрілюють людей, громят магазини і все остальное, вот, извините, вони можуть, да? То есть їм ці речі дозволені? Вони не екстремісти, не терористи, це в нормі, ну, порядок речей, да? Україна піднялась! А ще я звертаюсь до наших силовиків. Слухайте, хлопці, що ви собі думаєте? Ви що, не зробили висновків, хто тут є? Я розумію, що не у вас є питання, а під чиє, перепрошую, керівництво стати далі. То вже не має значення. Буде система інша. Але слухайте, ну треба щось робити з тим, подивіться. Це неможливо терпіти, тому що коли кримінал зрощується з силовиками, то ця держава не має...